Знову горло. У нас є лізак. Лізак, він боле в горлі тільки так. Вони здійнялися в небо і мали закінчити свій політ за 10 хвилин до 11 вечора. Та о 20:40 запросили захід на посадку. А через 5 хвилин по тому сталася авіакатастрофа. Літак впав поблизу міста Чугуїв, за 2 кілометри від військового аеропорту. Із 20 курсантів і 7 членів екіпажу, що були на облавку, вижив лише один. Почалином упав самоліт воєнний. Молоді і сповнені надій. Їхні профілі в соціальних мережах рясніють світлинами неба і щасливими усмішками. Вони були різними, але поділяли одну спільну пристрасть – польоти. Вас любили і поважали, із деяких брали приклад, із кимось веселилися від ночі до ранку. Так про своїх загиблих товаришів відгукується курсант Сергій. У катастрофі хлопець втратив близького друга – Андрія Розпотнюка. Курсант із Миргорода вчився на військового штурмана і буквально місяць тому відсвяткував свій 21-й день народження. Рідні кажуть, Андрій мав справді добре серце. Був вірним своїм друзям, життєвим принципам і своїй дівчині Поліні, із якою зустрічався уже 2 роки. Ти завжди міг виказати свою думку, за що я тебе нереально цінував і поважав. Ми з хлопцями просто до цього моменту не віримо, що наш Розпотнюк не з нами. Написав Сергій в інстаграмі. На тому літаку загинув і 29-річний харків'янин Ашраф Мсуя. Син лікаря з Танзанії, він був штурманом навчальної бригади та понад усе мріяв про кар'єру пілота. У колі друзів офіцера кликали по-різному – Ашраф, Ашин, Алекс. Для багатьох він був надійною підтримкою. Знайомі кажуть, він той, хто міг і вислухати у будь-який момент, і дати пораду. Його мама в коментарі журналістам розповіла, Ашраф телефонував їй за день до трагедії і казав про несправність двигуна. Серед загиблих – 21-річний Роман Курчовський. Солдат родом із містечка Крижопіль, що на Вінниччині. Там, на малій батьківщині, його запам'ятали чесною і дисциплінованою дитиною. Хлопчиком, який часто перемагав на спортивних змаганнях, марив небом і військовою справою. Тому рішення Романа після 7 класу вступити у Київський військовий ліцей імені Івана Богуна було очікуваним. Видно, що хлопець жив небом із його соціальних мереж. В інстаграмі він часто публікував себе за штурвалом і на тлі літаків. На борту Ан-26 було також 2 жителів Львівської області – Ростислав Булій зі Старого Самбура та Віталій Вільховий. Останній був одним із 2 курсантів, що вижив під час катастрофи військового літака. Втім, згодом стало відомо, що 20-річний юнак помер у лікарні від опіків. Життю єдиного, хто вижив в авіакатастрофі Ан-26 у Харківській області, нічого не загрожує. 20-річного курсанта В'ячеслава Злочевського можуть випустити з госпіталю вже найближчим часом. За попередньою версією, від загибелі його врятували уламки фюзеляжу, які накрили його від вогню.